Доброго дня на телеканалі Сфара ТВ. Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час. Дивіться далі. Сьогодні у Рівному відбувається позачергове засідання сесії міської ради. З-поміж питань порядку денного обговорять депутати і можливість зниження тарифів на тепло. Адже на сесії міські обранці будуть голосувати за списання з балансу Рівнетеплоенерго орендованих основних засобів. Також розглянуть депутати і низку земельних питань та матеріальну допомогу для рівнян. В сесійній залі сьогодні працює наша Вікторія Бондар. Детальний матеріал про результати засідання сесії Рівнеради дивіться вже у вечірньому випуску новин о 18:25. До кінця 2016 року на Рівненщині запустять в роботу 299 будинкових лічильників у багатоквартирних будинках. Як розповіли в ПАТ «Рівнегаз», в інвестиційній програмі підприємства на такі заходи закладено трохи більше 10 мільйонів гривень. Наразі будинковими приладами обліку вже обладнані 92 будинки Рівного та Здолбунова. Загалом на Рівненщині близько 30 тисяч споживачів, які не мають приладів обліку газу, мешканці, які не бажають сплачувати за газ на підставі будинкового лічильника, мають право встановити індивідуальний лічильник власним коштом. Наразі Рівнегаз не встановлює індивідуальних облікових пристроїв. Їх монтажем займаються спеціалізовані організації. Вже сьогодні у місті запрацюють розумні зупинки на Театральній площі. Нагадаємо, днями на них вже розмістили інформаційне табло, а також підключили Wi-Fi та електроенергію. Тож тут можна користуватися інтернетом та підзаряджати мобільні телефони. Наші журналісти обов'язково перевірять, як працюють розумні зупинки та розкажуть вам у вечірньому випуску новин. «100 днів полону» або «Позивний 911». Саме так називається книга, яку сьогодні презентує правозахисник та волонтер з Черкас Валерій Макеєв. Свого часу чоловік визволяв людей з полону і, зрештою, сам у нього потрапив на територію так званої ЛНР. Про його спогади з полону ми розповімо вже у вечірньому випуску новин. Вже цієї неділі, 2 жовтня, у парку Шевченка відбудеться фестиваль шашлика. Проходитиме він з 12 до 18 години. Під час заходу шеф-кухарі найкращих кафе та ресторанів нашого міста пропонуватимуть рівнянам скуштувати свій фірмовий шашлик за власним рецептом, а також інші страви, приготовані на мангалі, смачні напої та всілякі смаколики. Відвідувачі фестивалю матимуть змогу навіть безкоштовно продегустувати той чи інший шашлик, визначивши таким чином кращий на свій смак. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось.